Вітаємо, шановні телеглядачі! Доброго ранку! В ефірі рубрика «Формула щасливого життя». Олю, давай уявимо собі, що тебе хлопець запросив на перше побачення. Якщо він тобі подобається і ти згодишся, у тебе одразу з'явиться дуже багато хвилювань та питань. У що вдягнутися, куди піти, про що розмовляти, як зробити так, що хлопець ще раз запросив тебе. Отож, тема нашої сьогоднішньої рубрики – це перше побачення і як зробити так, щоб роман мав продовження. Перше враження можна скласти один раз і на все життя, тому перше побачення – найважливіше. Згодна із тобою. До речі, є цікава новина від британських вчених. Вони довели, що чоловіки у 10 разів частіше закохуються з першого погляду та на першому побаченні, ніж жінки. Цікаво, а чому так? Чоловіки більш схильні закохуватись у зовнішність, а для жінки важливо дуже багато факторів, які вона дізнається та аналізує поступово. Зовнішність дуже важлива, але, гадаю, і чоловіки, і жінки роблять багато помилок на першому побаченні. Так, і тоді це побачення буде першим і останнім. Олю, а давай запитаємо киян про перше побачення? Давай. Быть позитивно настроенным. Самое главное – улыбаться, делать комплименты. Если рекрутер – девушка, то вообще сказать, какая она симпатичная, красивая, какие у нее глаза замечательные. Вот, и ай-на-на-на-на. Вот, и тогда все получится. Я делаю массу ошибок. Практически все первое свидание состоит из ошибок. У меня вот я напился, наверное, свидание. Напивается. Напился. Напился реально на первое свидание. Напился и уснул. Вот. Да. Уснул? За столом уснул. А это вот какому каналу вы показывали? Заикался, краснел. Что еще? Говорил глупости, наверное. Когда ты ожидаешь чего-то большего, приходишь, конечно, и разочаровываешься. Ну да, прежде всего в человеческом поведении. Если я иду на первое свидание, то, скорее всего, что надо подготовиться к этому психологически и морально. Ну, конечно же, по одежке встречают, а по уму провожают, поэтому я думаю, что надо не вульгарно, благородно выглядеть, опрятно. Завжди є закон соціально-психологічний, він підтверджений таким всесвітньо відомим психологом Майерсом про те, що безсумнівно людина шукає подібних собі. Тобто людина шукає власне відображення в іншій людині. Подивіться на людей, які, скажімо, мають продовження, їхні, вони хочуть бачити один одного. Вони дуже схожі або стають схожі один на одного. Або людина також виділяє особливо ту властивість, яку у неї бракує і дуже цінує. Це теж дуже поєднує людей. Тому для того, щоб вивчити, яка мета ставиться перед цими контактами. Але я хочу твердо сказати, що навіть перший контакт, будь-який побачення з людиною, воно ніколи не зникає у свідомості. Воно завжди живе, поки живе ця людина. На первом свидании нужно очень внимательно смотреть, ну, то, что следить за своим предметом обожания, изучать, скажем так, не спешить ничего делать, потому что не сделать какую-то ошибку, да, изучать. То есть первое, что делает любой там стратег-полководец, он изучает своего врага. Но в данной ситуации это будет там любимый человек. Очень важно, чтобы тебе подходил человек. Если тебе комфортно с человеком, то первое свидание проходит вообще идеально. Если ты чувствуешь, что человеком некомфортно, то лучше сразу же уходить со свидания и говорить сразу же в открытую, что ну, тебе неинтересно с этим человеком. На первом побачення головне не лізти цілуватися з язиком. Як кажуть американці, перше побачення завжди схоже на інтерв'ю. Отже, сподіваємось, що із нашими порадами ви пройдете його вдало. Закохуватись не важко. Важко в цьому зізнатись, як говорив Мюссе. Отже, шановні телеглядачі, закохуйтесь та зізнавайтесь своїм коханим. Говоріть про це кожного дня. З вами була рубрика «Формула щасливого життя» разом із Ольгою Коломоєць та Анною Трофімовою. І пам'ятайте, ваше щастя залежить тільки від вас.